У львівських інтернет-виданнях з'явилася інформація про рішення Галицького районного суду, за яким нинішній тариф у маршрутках нібито скасували. І нібито міська рада оскаржити цього не встигла. Апеляцію на це рішення суду міська рада подала вже на третій день після його прийняття. Тому допоки ця апеляційна скарга перебуває у провадженні, тариф у 3 гривні залишається чинним і абсолютно законним. Та все ж, якби раптом тариф у 2 гривні повернули, навіть пасажири на зупинках розуміють, чекати на автобус тоді не варто. Принаймні будуть їздити десь стояти, але у всякому разі їздити не будуть. Не поїдуть, так? Не поїдуть, ні. За 2 гривні. От зараз я ветеран праці, так? Я маю це посвідчення. Вони зляться, коли заходиш і кажеш посвідчення. Бо їм не вигідно возити людей даром, так? А за 2 гривні? Я думаю, що ні. Я думаю, для водіїв це було б нерентабельно. Чому? Тобто зарплата ж зменшується. А вони заправляться за ті гроші? Ну, знову ж таки, вони повинні здати план, повинні заправитись, повинні щось принести додому, правильно? То, можливо, для нас, як для споживачів, це було б класно, а для водіїв, як для працівників, це було б як негативно. Не просто негативно, а згубно, запевняють перевізники. Бо коли затверджували нинішній тариф у 3 гривні, паливо було по 11,70, зараз не менше 16 гривень. А в тарифі, окрім солярки, закладені ще й зарплата працівників, запчастини і комунальні витрати. Тому повернутись на 2 гривні навряд чи вдасться. Якщо ми закупимо паливо, ту мінімальну кількість, так, то ми просто не купимо запасних частин, так, тобто буде стояти, а що без палива, що без запасних частин, машина на лінію виїхати не може. От така ситуація. Ну, а зарплата людей – це аналогічно. Ну, якщо у нас, наприклад, 1650 гривень, так, десь зарплата, ну, то по Галузева десь 3500. Протриматись на 2-гривневому тарифі, запевняють транспортники, зможуть хіба що на заощадженнях, але недовго. Я знаю точно, що на щоденний маршрут, який на сьогоднішній день виходять автобуси, це 730-750 автобусів щоденно для перевозки мешканців нашого міста, ну, вийшло, мабуть, десь в 2-1,5 рази менше автобусів. Ну, от цей період ми працювали, скажімо так, може, якось витримали. Ну, протриматись там декілька днів вже підприємство не зможе. А от водії взагалі переконані, почнуть пасажири передавати по 2 гривні, корки у Львові зникнуть. Машина багато солярів бере. Маршрут не такий, щоб аж їздити по 2 гривні. При теперішніми розкладами на бензин, на соляру, на паливомастильні матеріали, на колеса, на запчастини. Обслужити машину зможете? Нереально. За 2 гривні. Скільки часу ви могли протриматися, якби був тариф 2 гривні? День-два тижні? Скоріше всього, що ніхто би не виїхав взагалі. Рішення виконкому про 3-гривневий тариф у суді оскаржила фізична особа. Начебто проголосував за нього виконком неправильно. У нас є спростування для цього, крім того, на засіданні виконавчого комітету був присутній прокурор чи заступник прокурора міста Львова, і будь-яких питань до цього не виникало. Тобто станом на сьогодні є це рішення чинним, тариф на проїзд в громадському транспорті до рішення суду апеляційної інстанції буде становити 3 гривні. Через завантаженість апеляційного суду рішення найближчим часом чекати не варто, каже Гелена Паюнкевич. А от перед самісінькими виборами появу зовсім не сьогоднішньої інформації про скасування тарифу юрист вважає не випадковою. Ірина Ващишин, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.